Українська делегація сьогодні у Парижі зустрічається із коаліцією охочих та з представниками США. У французькій столиці нашу сторону представлять керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. Упродовж дня відбудеться серія двосторонніх та багатосторонніх зустрічей із країнами, що спроможні гарантувати безпеку України після досягнення перемир'я. Це, зокрема, Франція, Німеччина та Велика Британія. Також у планах переговори з американцями. Напередодні Держдеп США повідомив, що від них до Парижа вирушає держсекретар Марко Рубіо та спецпосланник Трампа Стів Вітков. Він встиг здійснити кілька візитів до Москви і провести багатогодинні перемовини із Путіним. Метою візиту називають, цитую, переговори з європейськими колегами, щоб просувати мету президента Трампа припинити російсько-українську війну та зупинити кровопролиття. Обговорюватимуть також шляхи просування спільних інтересів у регіоні.